Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні у нас на відеоогляді, як ви бачите, подрібнювач для гілок для трави, фірма «Стіга», моделька «Біомастер 2200», що сповіщає нас про те, як правило пишуть 2200, це у нас потужність, яка складає у нас 2,2 кВт потужності нашого двигуна. Якщо ми знімемо з вами основну кришку, шановні друзі, побачимо з нами відсік з такими, от бачите, захисними лапочками, для того, щоб подавати сюди ваші сучки, деревину. Завдяки тому цим отворам можемо працювати з вами діаметр гілок, який досягає до 40 мм. Завдяки цьому він з радістю з ними справиться. Як ви бачите, також є у нас такий реєстраційний, за яким ми можемо зареєструвати ваш товар в інтернеті. І бачимо закрутку, яка у нас саме закручує, щоб у вас система була повністю забезпечена і ви працювали безпечно з цією темою. Значить, наступним чином, що ми з вами бачимо, система у нас побудована на ножах. Бачимо наш вал, який вертиться. Бачимо сплаву, така захисна кришечка у нас тут є. Тут, в принципі, нема чого розказувати, шановні друзі. Бачите, і все у нас стікає у цей отвір. Після того, як ви вже подрібнили, все у нас падає вниз. Зараз ми покажемо далі, куди далі воно вниз буде падати. Значить, ставимо на місце, бачимо, досить проста система. Поставили з вами на місце нашу кришку. І якщо ми повернемо з вами подрібнювач, то побачимо, що у нас тут є кришечка, оця, яку вам показував, яка у нас затискає саме систему. Її треба щільно закрутити, бо у нас завжди там навіть стоїть такий запобіжник, який не дозволить вам нажати кнопку запуску вашого двигуна, для того, щоб ви не поранились. Бачимо дві кнопки. Кнопка на спуску і кнопка виключення нашої системи. Якщо подивимось з вами нижче, бачимо невеличкий такий от шнур. Вони робляться короткими завдяки тому, щоб було зручно, якщо буде потреба в цьому, щоб швидко його взяти та виключити. На цій характеристиці ми з вами бачимо. Моделька у нас Biomaster 2200. 2200 його потужність споживаємо. Працює від мережі 220 вольт, 50 Гц частота, вага 10,4 кг. Ось отакий от, бачите, подрібнювач. Також, що із цікавого ми з вами можемо побачити, у нас є вушка, завдяки яким ми, яка в комплектації у нас йде такий от збірник, як ви бачите, фірмовий стіга із тканини зроблений, на металічних таких кільцях, і з двома отакими ручечками, завдяки яким ми з вами вішаємо, зараз подивимося з вами, опускаємо сюди під низ, і бачимо два вушечка, на яких чіпляємо наш збірник. І от як вам показував з цієї сторони, випад у нас відбувається, зараз ще раз відчепимо, з цього отвору у нас відбувається випад якраз подрібненої деревини або листя тощо, шановні друзі. Тобі ж легко поставити, назбирали певну кількість, місць нашого травозбірника складає 50 літрів, тобто туди досить багато чого зможе поміститися. Також для того, щоб спростити процес експлуатації даного подрібнювача, як ви бачите, друзі, в комплекті йде такий от поштовхувач, завдяки якому ми і здійснимо подачу нашої деревини. Тобто все максимально просто працює. Наступним чином, що буває, наприклад, ви назбирали деякі купи, скажімо так, гілок. Є у нас в комплекті отакі от колеса з кришками. Досить гарно зроблено, бачите? Виконані вони з пластмаси для того, щоб зробити вагу вашого приладу ще більш, скажімо так, меншою. Бачимо також отакий от металічний вал, завдяки якому ми і монтуємо наші колеса до нашого приладу. Тобто стає у нас вал повністю, як ви бачите, позаду, і чіпляються колеса, як ми можемо з вами побачити, і фіксуються з допомогою штифтиків. От такого плюс-мінус конструкція у нас і вийде. Ось за такими подрібничами, шановні друзі, можете звертатися в компанію «Електромотор». Фірма надійна, досить багато їх люди замовляють, це бренд, ті, хто купують, завжди потім беруть і купують такої ж лінійки, скажімо так, собі прилади іншого характеру. Тож звертайтесь, будемо раді запропонувати на них гарну ціну, тому що в інтернеті всі рекомендують на такі подрібничі фірми «Стіга» рекомендовану роздрібну ціну. Якщо звернетесь до нас в компанію «Електромотор» за запитом на такі от подрібнювачі, з радістю зробимо до вас знижку в телефонному режимі, або якщо напишете до нас в наш месенджер у Viber. От такі от, бачите, фірма «Стіга», можете звертатись, гарний виріб. Людина звернулася, купує у нас тільки завдяки тому, що каже, я дуже вдячна, що ви такий бренд таким займаєтесь, мені дуже сподобалась їх продукція, бажаю купити ще один. От бачите, з такими от, купуєш один бренд, потім на нього підсідаєш і потім купуєш ще один такого ж бренду якийсь пристрій, тому що тобі сподобалась якість і скільки він служить під час роботи. Тож, друзі, звертайтесь, будемо раді запропонувати різні отакого плану подрібнювачі, їх великі кількості, різних призначень, різного діаметру, які вони можуть
перероблювати. Тому будемо чекати вас в компанії «Електромотор». Гарного дня і гарних вам покупок!